У Рокосові селянам пощастило, вони вже можуть проїхатися рівненькою свіжовстеленою дорогою. Власне, таку преференцію рокосівчани отримали через свою, скажімо так, конструктивну позицію відносно інвестора, який шукав місце, де би розташувати от асфальтно-бетонний завод. Депутатський корпус із розумінням поставився, змонтували сучасний, повторюся, асфальтно-бетонний завод. Ну і, власне, на сьогоднішній день практично до завершення підходять ремонтні роботи з капітального ремонту центральних вулиць села Рокосово. Зокрема, мова про центральну вулицю, що проходить майже через усе село і має протяжність більше 4 кілометрів. Про її капітальний ремонт вартістю 8 мільйонів гривень. Рокосівський сільський голова каже, до цього йшли роками, розробили проектно-кошторисну документацію, однак після постало питання, де взяти кошти. Вартість цих робіт була 9 мільйонів 300 тисяч, згідно проектно-кошторисної документації. І зрозуміло, що з наших місцевих коштів таких якби не мала сільська рада. Кошти були виділені Кабінетом міністрів у серпні, після чого проведено тендер і ціна зменшилася на 1 мільйон до 8. Вже у вересні ремонтні роботи стартували. Скільки відсотків вже відремонтували дорогу? Більше як половину. Наразі освоєно більше 5 мільйонів державних коштів. Дуже добре, що зробили нам дорогу, але тротуари би нам дуже треба. Діти самі ходити в школу не можуть, бо дуже рух великий. Роботу підрядники продовжуватимуть і надалі.